Шановне панство, дуже добре, що ви зібралися. З невимовним смутком хочу повідомити вам неприємну новину. О, Боже мій, я так і знала. Ви комуніст? Не драматизуй, любове моя. Такий файний парубок не може бути комуністом. Негода, яка розігралася вже кілька днів, відрізала нас від зовнішнього світу. Сюди не доїде ані потяг, ані автокар, ані диліжанс. Тому найвищий час ми мусимо провести в стінах цього готелю. Це не є багато зле, адже кожен один має покої двоособові. Паркан перелазять там, де він нижчий. Там така негода, що я єлі розглядів вашу багадельню. Ну ось, нам тільки ще грузини і не вистачало. Мадам, а я не грузин, я мадяр. Вчора вони були звичайними громадянами. А сьогодні вони захищають звичайних громадян. Це наша поліція. Наша нова поліція. Чесна, непідкупна та красива. Поліцейські стежать за законом та порядком, а ми та наші камери стежимо за ними. Суперкопи. А дозвольте поцікавитись, товариство. Чи не розважитись нам партію блекджек? Я. Куди? Ти вже забув, як в потязі програв золоту підкову, яку подарувала тобі на удачу май маман? Любов моя, все, що дарує твоя маман, ніколи не приносить дачу. До прикладу, той сіамський кіт, який заразив всіх лишаєм в будинку. Щоб скоротити час і підняти настрій вельмишановного панства, пропоную подивитися «Сінема». Звукова, свіжа, голівудська комедія «Небесна кара». Кажуть, дуже п'єкне кіно. Що? Кіно класне, кажу. А ви впевнені, що це комедія? Ну, на коробці написано, що комедія. Ну, ось нарешті. Випадок зібрав вас усіх тут разом. В один час і в одному місці. Всі, хто скоїв лиходіяння. Аби не відкладати Божу кару в довгу скриню, кара застане вас всіх тут і зараз. Щось ваше сінема зовсім не комедій. Нове течія в синематографі. Екзистенціонаціоналізм. Да то єресь якась від лукавого, а не екзистенціалізм. Повністю з вами погоджуюсь, ваше сіятельство. Може, ви хочете кохви? Я, напевно, відмовлюсь. Професор Штольцман, це наш сімейний лікар, стверджує, що жахливі газоутворення, якими я вже двічі зривала віденський бал, саме після кофе. А ще більше, нічого мені від руських графів не потрібно, зрозуміло? Шановний пане, а у вашій фільмотеці немає більш веселих комедій, га? Ну то є «Носферату. Симфонія жаху». Стара мадярська приказка. В морі залишався цілим, а в каплі потонув. Судячи з приємного синього кольору його губ, в чашку був підмішаний ціаніт. Ваші газоутворення щойно врятували вам життя. А я от думаю, шкода, що з нами не поїхала твоя маман. Вона б навряд чи відмовилась від кави. Та побий мене громовиця, якщо я помиляюсь. Я вважаю, що той персонаж з екрану ніякий не герой художнього фільму, а реальний маньяк, який хоче нас всіх вбити. Браво! Я теж зразу здогадався. Так що тепер, шановне панство, нам Заліан Каргат. Ну, не дуже гарно буде. Кірдик, короче, нам. О, матір Божа! Який жах! Майн Клайн, мені терміново треба зняти стрес. Я воль! Якщо вони за ліками, я з ними. А, вони не за ліками.
Ого. Та вони там шпекаються. Оригінальний спосіб зняти страсть. Курва мать, кожен раз одне й те саме. Після кожного заїзду я маю щоразу купувати ліжко. А хтось допоможе мені прибрати труп? Скрип букового ліжка і стони парочки, яка знімала стрес, глушили завивання вітру, домінуючи над бунтуючою грозою карпатського передгір'я. Я, звісно, перепрошую, Георій Багратьонович, що прибуваю вас в такому пікантному моменті. Але мені не дає спокою одна думка. Ми що, не могли якось інакше стрес знімати? Не могли! Це еротичний роман. Змістовна відповідь. А чому, не знаю, носик Шереметєвим не могли скрипіти буковим ліжком? Віта, ти мене уважно спочатку слухала? Як носик і Шереметєв могли псувати мебель, коли Шереметєв вже мертвий? Так, Віта, знаєш що, ти не зли мене, слухай далі. Так вони і сиділи, слухаючи скрип ліжка і шум негіди. Негоди. Я один не можу думати, поки вони там розслабляються. Та мені теж не дуже приємно. Тут труп лежить, а там скось дух вибивають. А минулого року, коли ведмідь роздер нашого гостя, вони знімали стрес. Прямо в кареті швидкої допомоги. Довго вони стрес знімають. Так, ви можете це прекратити? Нас, між прочим, тут вбити хочуть. То як? Сказати «Юж паранню по коханню, Люфи до гори грайці марш»? Ні, це якось незручно, якось неетично. А слухати злягання цих тварин етично? Беручи до уваги невизначеність нашого подальшого буття, може, пані не відмовить пану в інтимному зближенні, а? Свиня! Здається, нашого мітродотеля принуждають приєднатися. То чого ж ми сидимо? Давайте рятувати чоловіка. Оригінально пан сестра знімає. Вони мертві! Григорій Багратьонович, це вже переходить усілякі межі. Андрій, чому ти мовчиш? Він з нас зробив садомазу пару. Нормальний роман. Ні, ну реально, шеф. Ну добре, Віта. А Андрюха, його логічніше було зробити зоофілом. Ну, він же ж в минулому ветеринар. О, цікава мисль, треба записати. Кудря, за що? І ви не відповіли на запитання. Чому? Тому що сім'я Марчуків родом зі Львова. Родини Леопольда, Захіра, Мазаха. І взагалі, це мій роман, я писатель, я так віжу. А якщо це художній твір, то чому всі персонажі під своїми, а не видуманими прізвищами? Тому що той, хто багато розмовляє, піде у відпустку в февралі з путівкою на Шанські озера. В номері, де пара зустріла свій кінець, пахло смертю, страхом і даже афродизіаками. Так, у готелі є ще хто-небудь, крім присутніх? Ні, 6-10 чоловік. 9 гостей і я. 7 чоловік. Троє вже на співбесіді у пана Бога. Ну, принаймні, ті троє ще є досі офіційно моїми гостями. Принаймні, як мінімум, до понеділка. За ісключенням усопшої трійці, у якої вже залізне алібі, логічно було припустити, що серед присутніх і є вбивця. А що ви ся на мене дивите? Я є уродзений ляхтич. Це не я. Не я! Точно. Типовий маніяк. Коли я воював у Першій світовій, я взяв у полон одного єфрейтора. Так у нього була точно така сама нагла морда, коли він пустив газ в окоп до французів. Давайте його спалимо в каміні. Та ви... Гліб, давай. О, матка боска, та це не я! Ну, уявіть, ну, я тут працюю з самого відкриття готелю. Уявіть, панові, якби я був маніяком і мордував людей, то у готелю б давно вже була погана репутація. Я йому вірю. Готель хороший. Та це не я! Пустився крем! Може, комусь кави? Ні! Ще прошу, я забув.
Піду зроблю нормальної кави. Я зовсім трохи володію наукою фізіогномікою. І згідно моїм пізнанням, пан полковник, так-так, Степан Боранов, володіє типовими рисами, що відповідають психотипу серійного вбивці. Я хоч і полковник, із дитинства навчений манерам, та за такі обвинувачення, панночка, я б з вами вчинив би, як з куртизанкою в дешевому борделі десь під Ліоном. Або в трохи дорожчому під Мюнхеном. Ну от, от, неконтрольована агресія. Тоді, згідно з вашою теорією, в приміщенні є ще як мінімум дві людини з рисами типового маньяку. Це пані Носик і мусьє Ослянський. Панове, високоповажне і благородне товариство. Ідіть ви в сраку! Я хороша. Я максимально солідарний з усім, що було сказано попереднім оратором. Хоча, якщо включити логіку, то маньяком-вбивцею може бути той, хто викликає найменше підозри. Це ви на кого натякаєте? На вас, голубонько, на вас. І дійсно, ви вся така підозріла, така, типу, непримітна. І від інтимного зближення відмовилися. Шановне панство, враховуючи наше специфічне становище, я вам пропоную випити дечого міцніше, аніж просто філіжанка кави. А я не відмовлюсь. Так би мовити, для куражу. Перед тим, як вас усіх укакошити. Товариство. Там в коридорі лежить пані Носик. Хтось розтрощив їй голову ядром від гармати. Носик, ти куди? В архів. Як можна йти в архів, коли начальство тут такі цікаві речі читає? А мені вже не цікаво, мене вже вбили. Я, напевно, теж піду. Мені з самого початку стало вже неінтересно. А, тобто вам не цікаво, так? Да? Ну, не цікаво, так не цікаво. Тоді, можливо, вам буде цікаво цілий тиждень ходити в нічні чергування. Заборонений прийомчик, шеф? З приводу забороненого. Георгій Багратіонович, представниць прекрасної половини все менше і менше, а роман позиціонується як еротичний. Віта, ти не переживай. Для пастельних сцен у нас є багато персонажей. Ну, от, наприклад, Тарнавська, Цопа. Я не буду з ним спати. З ним також не буду. Зараз подивимося. Я хочу спати з усіма! Поки людина не помре, справи її приховані. Оптимістично почали. Якщо кожен з нас поза підозрою, а ми продовжуємо дохнути як мухи, це означає тільки одне. В готелі є ще хтось, про кого ми не знаємо. Точно. Мадяр діло говорить. Нам треба розділитися на пари і обшукати весь готель. Панство! Ви ігноруєте мою пропозицію. Якщо нас вже всіх вб'ють, то давайте хоч на останок влаштуємо оргію в кращих традиціях античного світу. Ну? Хочу відчути ніжний поцілунок. В руках тримати маленьку грудь і повелителем бути нижче живота. Я вас усіх чекаю у любовному гріздечку. Ти ж глянь, яка курва, а? А нічого, що це Георгій Багратіонович з мене курву зробив. Мілка Галічко. Георгій Багратіонович, а Цопа теж братиме участь в оргії? Чи він віддасть перевагу воєризму? Або... Якщо ви зараз не заткнетесь, лішу квартальної премії. Не дивлячись на те, що в номері їх чекала гола і п'яна німфоманка, мужчини розбились на пари і почали обшук готелю. Крім нас готеля, нікого нема. І?
Я вірю тобі, Гліб Панасович. Пане Степан, ваша честь, я вас не розумію. Хто з них вбивця? І достеменно розбиратися, хто саме, часу нема. Тому, щоб лишитися живими, чинимо, як мій прапрадід під час взяття Ізмаїла. Зрубаємо дерево і будемо тікати річкою? Ні. Виріжемо всіх під корінь. Правильно? Та може не треба так кардинально? Так немає іншого виходу. Для початку можемо всіх усипити. А тоді у вісні переб'ємо. Зв'яжемо. Твоя ідея мені теж подобається. Ходімо, в кімнаті метродотелі має бути снадійне. Давай. Фро, після вас, ваша честь. Ну чого ж так несміливо? Заходьте! Заходьте усі! На вівторі любові місця вистачить усі. Сміливіше, сміливіше, легеню. Візьми мене в полон, захопи мене, розбий мої редути. Ну чого ти стоїш? То ви в парі працюєте, сучі діти. Хочете нас приспати? Голубчики. Пробачте, Степане, я вже вас почав підозрювати. Сила прийшла, а в двері не зайшла. Ми зараз це пояснимо. Так, ми хороші, чесне слово. Ой, чи нащо єстиш на небесах, між тиснінь і ім'я твоє. Заткнись, польська дупа. У нас виникла цікава думка. Так як, обшукуючи готель, ми нікого не знайшли, то вивод простий, як двері. Убійця серед нас. Тому ми вирішили всіх усипити, зв'язати і ждати жандармів. Так ми теж так вирішили. Ми? Ви взагалі вирішили всіх перерізати? Ого, пані ще один раз закликає на оргію? Скажу тобі, як тонкий поціновувач ласк, князь оргії і король прелюдій, таким голосом на оргію не звуть. Там щось сталося явно не пов'язане з сексом. Бистро! Георгій Багратіонович, чому ми не закатрупили в найцікавішому моменті? Тому що. Шкода, а я так чекала еротичної сцени з Цопіком. Георгій Багратіонович, ну чому? Я жити хочу, ну чому? Тому що мені досить однієї стрічки в романі Тарнавської. Казали мені, батечко, дитинко, їй не відять, здався тобі та Буковина. А я думаю, ну що ти, Відень, одні бали, остогидли вже, вальси, полонези. А тут природа, хлопці мускулісті. І маньяки. Не кожне вухо може почути таємницю. Піду налью пані скляночку морсу. Бо якщо ще хвилину послухаю цей фонтан істерик, в мене в самого голова лусне, як у пані носик, тільки без ядра. Це він? Клянуся вам, панове, це він вбивця! А звідки такі висновки, милостива пані? Не схожий він на мадяра. В нього прислів'я не мадярське. В мене гувернанткою була мадярка. Так я від неї нічого подібного не чула. Ви чули від нього біцигли? Або шваблики? Чи немтодом? Чи йом на подківанок, а? Панове, нас залишилося четверо. Пан метродотель закінчив своє существування в цьому брінному мірі. Висить біля сходів, зовсім мертвий. Георгій Багратіонович, я так і не зрозуміла, в чому еротична квінтесенція роману. Цопа мертвий, Тарнавський вже явно не довтіг. Хто з ким? Віта, мене починає лякати твій нездоровий інтерес до сцен в ліжку. Віта, спеціально для тебе я можу додати пару глав зі сценами еротичного характеру. Було б зовсім непогано. Наприклад, розписати сторінок на 40 ваші з Андрієм садомазо ігрища. А ще було б круто, щоб маніяком виявилася твоя мама, яка весь цей час сиділа на горищі в труні. Хапай маніяка! Ти що ви робите? Ви що,
Ви з глузду з'їхали? Я не маньяк, я мадяр. Різницю чуєте? Ох, ви в мене ще пожалієте. Ай, больно! Ну, а тепер, коли вбивця нарешті спійманий, ми можемо розслабитись, панове. Розв'яжіть руки, я теж хочу розслабитись. Я зрозуміла. Ось вона еротична квінтесенція всього роману. Груповий секс тих, хто вижив, так? Секс-хеппі-енд. Я не буду з ними двома спати. Я міг би запропонувати свою кандидатуру, но хто-то розпорядився мене зв'язати. Пропоную перехилити по чарці горілки і розслабитись. А може навпаки? Спочатку розслабитись, а потім перехилити? Прошу, пане, я ще є занадто твереза, щоб так прийняти вашу пропозицію. Ну, от і покохались. Нічого собі. Яка хитра конструкція. Я таким чином колись винищував тірольських партизанів. О, вусатий, чуєш? А ти де служив? Це не я, мама, клянусь. Та ти клянись хоч святим Георгієм, ми тобі ні на грам не віримо. Чуєш, а давай його заріжемо. А може досить на сьогодні кроваки? Просто віддамо його в руки закону. Завірюха стихає. Можемо відновити радіозв'язок і подати сигнал про допомогу СОС. На крайній випадок в радіорубці є ракетниця. Ну ти йди, а я перевірю, чи він надійно прив'язаний. Ну що, мадярська морда, зараз я тебе на шматки порубаю. Я не мадяр, я грузин! Георгій Багратіонович, я не зрозуміла, ви мадяр чи грузин? Може тобі сказати зразу ще, хто убійця? Слухайте, а це тільки мені сюжет здається до болю знайомим. Віта, ще одне слово. Андрій Марчук буде цілий тиждень ночувати вдома один. Бо його дружина занадто балакуча і заробила нічні дежурства. Це ти убивця. А що це я? Ти лишався, щоб перевірити, чи надійно зв'язаний наш мадяр. Отже, ти убивця. А ти все час перерубав радіопровід. А знаєш чому? Бо не хотів, щоб сюди жандарми приїхали. Я тебе вбив. Опусти сокиру. Опусти ракетницю. Опусти сокиру. Опусти ракетницю. Я довго чекав цього моменту, щоб зібрати вас усіх і відправити на той світ. Тиха ніч, свята ніч, неси людям покой всім. Тай, тайра, тай. Ай, раці. Пансіонат для благородних дітей Святої Терези, 1910 рік. Хто б міг подумати, що оцей нещасний сирота через 20 років унічтожить весь клас? Вони відбирали мене галеретки і пхали в труси дощового хробака. А ще ніколи не давали на чай. А, ну це аргумент. А мене за що? Я ж у тебе конфети не відбирав? А ви просто опинилися не в тому місці, не в той час. До речі, а чого ви живий? Я бачив, як ви випили чашку чаю з ядом, який я підсипав. Це привичка передається із покоління в покоління. Я потомок древнього княжеського роду і завжди ношу з собою проти отруту. А, тобто
Ну, проти отрута вас не врятує від гострої бартки! Є! Холодна сталь ніщо по сравнению со старим перевіреним кольтом. Контрольний. Завірюха стихала. У коридорах отелю «Ладна Фіранка» було слышно грохот жандармських сапогів. Мамі-ашвілі відкрив пляшечку кінзмараулі, пригубив божественний нектар і подумав, як же шкода, що він не согласився на предложення Тарнавської і не провів декілька розкішних хвилин, ну, зачорнуто годин, в обіймах довгоногої і охмелілої богині. Кінець? За що, шеф? Що за що, кудря? Конкретні можна? За що ви нас всіх відправили в преісподню? Та потому, що ви мене іноді так бісите, що хочеться вас реально перебити. Тут я і зробив це на папері. Така у нас писательська релаксація. Мужчина знайшов підозрілу сумку за адресою бульвар Перова, 2. Викликаємо саперів і евакуюємо район. Ага. Мені мій колишній написав. У нього свій бізнес – мільйонер. Робін Гуд на все віддавав людям? Дещо собі лишав? Мій колишній виклав фотку на новій яхті. Скажи, круто. Шо-шо, ми можемо мрії зіснити, Стьопа. В тебе є мрія. Бомба! Спочатку купимо нову квартиру. Поближче до мами. Відпустіть руки, варвари! Де сумка?